На сцені артисти Запорізької обласної філармонії вітають з професійним святом працівників культури та майстрів народного мистецтва. Але для них це також визначний день. Вокалістка Юлія Кір'янова народилась у сім'ї музикантів, на сцені з дитинства. За творчі досягнення отримала грамоту. Юрія зазначає, щоб виступати на сцені перед глядачами, потрібно мати багато енергії та постійно працювати над своїми вокальними здібностями. Звісно ж, це наш інструмент, звісно, треба його беречь. Это труд, многолетний труд. З дитинства я, в принципі, училась как бы играть на фортепіано і пела, ставили голос мені. Поэтому, конечно, да, это не просто так с неба падает. Відзначає свято Світлана Утінкова, вчителька по класу акордеона. Розповідає, вже майже 30 років прищеплює дітям любов до музики та розвиває творчі здібності у маленьких артистів. Світлана стала лауреатом обласної премії за досягнення в розвитку культури. Мне очень нравится своя специальность, нравится общение с детьми. Я просто другого места работы не представляю. За столько лет работы выпустила много выпускников. Многие дети пошли по музыкальной жизни дальше. Культура робить людину особистістю, формує національну спільність, робить нас неповторними, не схожими на інших. Без ваших творчих ідей, ініціативності і розуміння неможливих добрих перемін у нашому суспільному житті. Запорізька область має понад 1000 закладів культури. В них працюють тисячі артистів, музикантів, бібліотекарів, майстрів та інших фахівців. Зазначають, хоча й займаються різними видами мистецтва, але мають багато спільного. Це любов до своєї справи, бажання берегти і розвивати українську культуру, а також дарувати свою творчість і натхнення іншим людям. Анна Кулькова, Юрій Поворознюк, телеканал Z.